Доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні коротеньке відео про канадську армію, але повинен записати, тому що це добра новина. Нещодавно уряд Канади, а можливо вже давно, але вони опублікували це тільки нещодавно, а саме 4 листопада у п'ятницю, нові вимоги по прийому до канадської армії. А саме, зараз не потрібно мати канадське громадянство. Достатньо мати статус постійного мешканця Канади, тобто PR, скорочено or permanent resident. Тобто, якщо ви маєте вид на жительство, welcome, як то кажуть. Тому така коротка добра новина, і сподіваюся, всіх, хто контактував мене, хто запитував мене запитання онлайн на мою почту, на Facebook, ВКонтакті і так далі, це для вас. Одне маленьке зауваження. Коли ви запитуєте в мене якісь питання, розповідаєте, як ви любите Україну чи не любите ворога і так далі, перед цим перевірте вашу сторінку. Тому що деякі особи, так мовити, запитують мене запитання, але перед тим, як щось відповісти, я завжди перевіряю аккаунт. І коли там повна стрічка любові до Путіна, до руського миру, то я пропоную таким людям не звертатися до мене, а йти слідом за отим кораблем, який пішов правильною дорогою. Тому, якщо у вас є статус постійного мешканця, або у ближньому майбутньому це може пройти, будь ласка, приєднуйтеся до армії. Всіх чекаємо, всім будемо раді. А сторонникам Путіна та його миру вслед за кораблем. Слава Україні! Героям слава!